Вітаю вас, це програма «Громадський контроль», і у нас сьогодні вже наша постійна гостя, пані Іванна, доброго дня. Добрий день. Народний депутат України Іванна Орестівна Климпуш-Цинцадзе у нас у гостях. Скажіть, з якою метою завітали до нас цього разу? Це, знаєте, для мене це є системні поїздки на Закарпаття, як частина роботи нашої територіальної організації Закарпатської європейської солідарності, тому це робота із нашими виборцями і робота з нашими партійними організаціями, побудова, розбудова партійних організацій. І, власне кажучи, одночасно це спостереження за тим, що відбувається на рівні області з точки зору перетурбації, які задумала місцева влада з подачі Києва, а також намагання допомогти включитися в ті проблеми, які є в людей, і допомогти їм з вирішенням їхніх найбільших потреб. Ну і зараз про проблеми треба нам поговорити. У вашій рідній Ясінянській та Богданській громадах сталися жахливі паводки минулого тижня, і які нанесли дуже великої шкоди. Власне, що скажете з цього приводу? По-перше, на жаль, дійсно, вже стають мало не щорічними така негода і шалені наслідки такої негоди, з якою доводиться стикатися безпосередньо самим людям. І тут є кілька, взагалі, тарів вирішення цієї проблеми. Дещо залежить від самих громадян, дещо залежить від держави, дещо залежить від місцевої влади. Дійсно, коли це відбулося, там, зокрема, в присілку Стебному, в Богдані, я рада, що трохи тут включилася місцева влада на те, щоб максимально допомогти людям відразу розчистити ці первинні завали. Я дуже вдячна нашим партійцям, які зібралися і дуже швидко сформували такі продуктові набори для тих людей, які постраждали від паводку. Очевидно, це не вирішує всіх їхніх проблем, але це принаймні перша така якась допомога, яка могла принаймні людям дати зрозуміти, що про них не забули, про них пам'ятають і намагаємося посильно їм допомогти. Але одночасно, звичайно, це насамперед питання і берегоукріплення, яке ми намагаємося весь час піднімати, причому і на державному рівні. Я задавала таке питання голові уряду. Насправді в бюджеті загальноукраїнському виділено 131 мільярд гривень на боротьбу якраз із такою негодою, з паводками на берегоукріплення. Але до цього часу, ми з вами говоримо вже кінець липня, до цього часу ці гроші не розділені, не розподілені між областями урядом. А значить, їх ніхто не може використовувати, а значить, ніхто не може, власне кажучи, на упередження працювати з тим, щоб не розмивалися дороги, щоб не розмивалися людські оселі і не робилося такого кошту. Що стосується того, що люди самі би мали робити, так. Це для нас теж, знаєте, такий великий урок, це таке питання страхування осель, питання страхування житла. Це теж велике таке завдання. Ми не можемо просто молитися на те, що, дай Бог, нічого не станеться з нашими оселями. І все-таки, напевно, треба десь думати і про те, щоб не тільки розраховувати на те, як держава може там надати. А держава, на жаль, дає дуже мінімальні кошти навіть при руйнуванні осель. Ми це бачили минулого року. І ми бачили той жах в очах людей, чиї оселі зруйнувалися, і це не вирішує їхньої потреби. Тобто там 300 тисяч чи 500 тисяч гривень вони точно не допомагають побудувати хату нову. Звичайно. І тому тут треба думати і про такі якісь запобіжники саме з боку громадян. І мене дуже непокоїть те, що, наприклад, наша обласна влада, вона не зреагувала ще з минулого року на питання зсувів, які відбулися в тій же Ясінянській ОТГ. І ніяким чином, я писала сама особисто кілька запитів, пояснювала це на той момент керівнику ОДА пану Петрову, а тепер очільнику обласної ради, про те, що там потрібно думати про якісь системні речі, які би мали убезпечити громаду селища від таких наслідків сувів, які можуть просто поруйнувати ще величезну кількість будинків. Але так, насправді, ніхто нічого, ніяких заходів і не вжив, хоча саме в Берегові є
Якщо не помиляюся, саме в Берегові є такий науковий центр, який може, який може опрацювати систему, як можна допомогти. Ну і поза тим, очевидно, ми маємо з вами розуміти, що очищення, розчищення русел рік, поглиблення русел рік, це має бути така системна робота, на яку постійно потрібно виділяти кошти і робити її якісно для того, щоб потоки, якщо, наприклад, вони йдуть, вони мали куди зійти, а не затримувалися і не розливалися по дворам і не підтоплювали в результаті домогосподарства. А як гадаєте з проблемою вирубки лісів? Чи це пов'язано? Чи варто боротися? Ви знаєте, теж пов'язано, але я вам скажу, що це тільки одна зі складових, які впливають на цю проблему. І контроль за вирубкою лісів – це, безумовно, важлива історія. А насправді, що відбувається, оця безконтрольна вирубка, вона продовжується, а ті підприємства, які діють в рамках закону, в межах закону, які дійсно там чіповану деревину вирубують, які висаджують після того додаткові лісові насадження і так далі, вони потрапляють під критику. І це, очевидно, повний перекос і дисбаланс, тому що ми сьогодні бачимо, що діє далі безконтрольна вирубка, що поліцейські закривають на це очі. Ми бачимо, що, на жаль, відбувається контрабандне вивезення лісу. І той мораторій, який ухвалила Верховна Рада, і через який ми страждаємо у наших взаєминах з Європейським Союзом, який проти нас розпочав арбітражну справу, через те, що ми не мали би забороняти цієї вирубки, насправді він не працює. Тобто він насправді працює тільки на кишені, на чорній кишені тих, хто порушує закон. От минулого тижня вже такий маленький ювілей відбувся, 2 роки із часу виборів до Верховної Ради. Ваша думка, чи задоволені роботою нового уряду? Уряду чи Верховної Ради? Верховної Ради. У нас вже помінялося кілька урядів, як мінімум 2 уряди за цей час, кілька міністрів, по 3-4 міністри так, вже помінялися на деяких посадах. Та, тому у нас такий трошки калейдоскоп. І, на жаль, мені доводиться констатувати, що Верховна Рада 9-го скликання, вона, по-перше, не є ефективною Верховною Радою, по-друге, Верховною Радою, яка підпорядковується через монобільшість Офісу Президента і Президентові, незважаючи на те, що у нас не президентсько-парламентська, а парламентсько-президентська республіка. Насправді президент Зеленський недавно сам визнав у своєму одному з інтерв'ю про те, що він порушує Конституцію і будує президентсько-парламентську державу. На сьогодні парламент втратив той голос, який би він мав мати в визначенні політичних засад, економічних засад політики, дбайливості і турботи про людей, тому що, скажімо, там ті зміни, які були ухвалені в податковому законодавстві, інакше як назвати як податковим терором, просто неможливо. Поза тим, от буквально під завісу засідання попередньої сесії Верховна Рада в першому читанні, на жаль, вистачило. 226 рівно голосів було у Верховної Ради, яка ухвалила законопроєкт, який вдарить по всім громадянам, але він подається як законопроєкт, який нібито просто підвищує ренту для видобутку корисних копалин для окремих олігархів, і, мовляв, це антиолігархічний такий законопроєкт, що є неправдою. І це тільки отака 0,1 законопроєкту складається з цього. Все інше – це якраз розширення повноважень податкових органів. Це, наприклад, взяття під податкову заставу на власності підприємців навіть без рішень судових. Це підвищення податку на землю, це підвищення податку на продаж нерухомості. Це насправді атака на всіх тих, хто сьогодні змушений виживати в цій економічній ситуації, яка спричинена і непрофесійності сьогоднішньої влади, і, очевидно, дещо і ковідом, і такою загальною економічною стагнацією, і відсутністю реальних економічних стимулів для громадян. Тому я не можу сказати, що Верховна Рада в який-небудь спосіб, ця Верховна Рада, ця монобільшість, нас, на жаль, всього 27 депутатів у Верховній Раді від Європейської солідарності, і то нам деколи вдається деякі нонсенси перебивати цієї влади.
що вона якось потурбувалася про людей. І це мене дуже сильно непокоїть. Більше того, і на міжнародній арені ця Верховна Рада, ну, звучить таким дуже млявим голосом, який не сприяє тому, щоб ми мали оцю продовжувану підтримку наших партнерів до України, на яку ми так розраховували і яку ми вибудовували протягом попередніх років. Продовжуючи тему міжнародної політики, головною новиною останніх днів стало підписання угоди між США та Німеччиною, яка дозволить продовжити будівництво Північного потоку-2. У Верховній Раді, зокрема ваша фракція, наголошували на тому, що цього робити не варто. Чому так? Чим це загрожує Україні? Які наслідки це несе? Дуже-дуже тривожний дзвіночок ця домовленість між Сполученими Штатами і Німеччиною. І, на жаль, дійсно ця домовленість говорить про те, що зняті потенційні санкції проти компаній, які добудовують Північний потік-2, вони говорять про можливі, і воно мене дуже лякає, можливі компенсатори для України у вигляді там 1 мільярда інвестицій у зелену енергетику України, побудову з такого зеленого фонду, переходу на інші, ну, на інші види енергії. Також йдеться про те, що нібито Німеччина бере на себе зобов'язання, мовляв, вжити всіх заходів і використати всі важелі впливу на Російську Федерацію для того, щоб продовжити контракт щодо транзиту за територію України російського газу до 10 років. Це означає, що це може бути на рік, це може бути на місяць, це може бути на незрозумілий час. І, звичайно, я називаю цей меморандум наміром про наміру. Наміри, знаєте, тому що Україна не отримала принципових, реальних безпекових гарантій. Я вважаю, що Україна тут програла цю битву. Я сподіваюся, що не програла загальну війну, але програла, зокрема, і через те, що протягом 2 років наша влада не вела активної міжнародної роботи якраз стосовно того, щоби протистояти цій добудові. І там трохи робив якісь зусилля «Нафтогаз України», але це тільки одна з інституцій. Навіть там на рівні Верховної Ради України ми тільки зараз, а вже нарешті наші колеги з монобільшості, зрозуміли, що потрібно приймати і політичні рішення. І ми буквально, знову ж таки, вже навіть після закінчення роботи сесії Комітету закордонних справах, і ми, як окремі народні депутати з різних фракцій, зокрема від нас, і я, в тому числі, від Європейської солідарності, ми підписали таке звернення до парламентів світу, і, зокрема, до Німеччини, і до Конгресу Сполучених Штатів, про те, що потрібно все-таки протистояти, ну, якщо не добудові, якщо це вже факт, то, там, скажімо, сертифікації Північного потоку-2, яка мала би відбутися за правилами європейськими, що зменшило би вплив Російської Федерації і на безпеку, і економіку, і енергетику Європейського Союзу, а відповідно і світову, і точно так само там гарантування безпекових компонентів нам для України. Але на даний момент мене дуже непокоїть той факт, що наші колеги, наприклад, з Сполучених Штатів, коли вони роблять свої заяви, вони кажуть, що весь час вони консультувалися з українською владою і повідомляли про хід їхніх перемовин. Це означає, що українська влада просто ковтала ці, цю інформацію і ніяким чином не протидіяла їй. Це мене дуже сильно непокоїть. І мені видається, що це якраз наслідок цієї слабкої зовнішньої політики сьогоднішнього чинного президента Зеленського і його команди, з якою ми зараз стикаємося. Ну, але в цьому випадку ми точно є державниками і людьми, які готові і будуть далі захищати національний інтерес України. І допоки наших сил, ми готові об'єднувати зусилля з усіма для того, щоб думати над іншими інструментами, як все-таки не допустити введення в дію Північного потоку-2 і які речі можуть спрацювати для нас як гарантії. Насправді, ці продовження контрактів – це ні про що. Росії нічого не заважає, наприклад, уже перестати виконувати умови навіть чинного контракту до 2024 року, після того, як почне працювати Північний потік-2. І це для нас означає таку загрозу виживання,
країни. Тому що якщо не буде цього транзиту газу через нашу територію, то це для Росії відкриває можливості атаки різних на багато ширшому полі і прямої військової, і різних гібридних, наприклад, підривів газогону українського на теренах України. Це означає для нас зниження можливості постачання навіть нашого газу від тиску в трубі, залежить, як ми зможемо подати газ в тій чи іншій області України. Це означає, що нам треба говорити з нашими іншими партнерами, наприклад, з Румунією, з Молдовою, про реверс газу, не тільки з Словаччиною, про реверс газу з їхніх територій на нашу територію. А одночасно ми маємо зруйновані відносини зараз із Молдовою через те, що українська влада за визнанням Генеральної прокуратури Молдови вчинила проникнення спецслужб на територію дружньої країни і викрала з їхньої території українського громадянина, який знаходився там під слідством, під судом пана Чауса, але це означає, що українська влада просто некоректно себе, як мінімум, так дипломатично скажу, повела до дружньої країни, і це не може бути просто проковтнуто. І тому інші діалоги, вони ускладнюються в зв'язку з цим. Ну так. Дивіться, крім того, в Україні для багатьох стала неприємною новина про те, що Німеччина згадала про план Штайнмайера і, в принципі, наголосила, що Україна має його імплементувати. Чому взагалі цей план не викликає такої довіри і підтримки? Я хочу нагадати, що саме президент Зеленський і його команда у вересні, чи то навіть було ще в серпні, 2019 року, коли вони віддали основного свідка і учасника збиття Боїнга MH17 Російській Федерації на безумовно, без якихось там його засудження, наприклад, або його допиту і так далі. Тоді українська влада, коли президент Зеленський дуже хотів заглянути в очі Путіну, вона погодилася на те і підписала згоду, що вона згодна імплементувати формулу Штайнмайера в наше українське законодавство. Це те, від чого ми відмовлялися протягом усіх попередніх років. Вона передбачає, власне, довічне внесення в українське законодавче поле особливостей управління, особливостей місцевого самоврядування на теренах окупованих територій Сходу України. Коли ми пропонували зміни до Конституції, то в 16-му році, які викликали тоді величезний такий спротив, коли президент Порошенко це робив, то тоді пропонувалося внести таку норму в Конституцію, яка давала, що на 3 роки буде діяти закон. З таким чином ми точно не устаканювали назавжди оцей особливий статус, який хоче Російська Федерація і має своє прочитання того, що має передбачати цей особливий статус. Бо Російська Федерація говорить про особливий статус, ми весь час говорили про особливості місцевого самоврядування і тимчасові особливості місцевого самоврядування. Небезпека є в тому, що якщо це буде здійснено, якщо Україна у вигляді в особі Зеленського це реалізує, то, власне кажучи, ми назавжди будемо мати загрозу федералізації України з боку якраз у цих територій, які на сьогодні є окуповані Російською Федерацією, тому що Російська Федерація передбачає, що вони мали би мати якесь окреме слово в зовнішній політиці України, у визначенні не тільки там того, як відбувається на місці управління цими територіями, а, власне кажучи, вплив на цілу країну. І цього не можна допустити, тому це шалений ризик. І, звичайно, якщо президент Зеленський погодився, то Німеччина тоді вимагає і від України прошу виконувати свої зобов'язання. А ми тоді попереджали, що ці зобов'язання на себе брати не можна. Ну, але, на жаль, знаєте, ці неофіти, непрофесіонали, вони не дуже розуміються на таких засадничих речах. І ми сьогодні маємо такі наслідки тиску, будемо мати цей тиск стосовно імплементації формули Штайнмайера. Але я надіюся на спротив громадянського суспільства, я надіюся на парламентські і позапарламентські політичні сили, які точно вдарять по рукам президента Зеленського, щоб не допустити таких історій.
Дивіться, продовжуючи справу MH17, Росія подала позов на Україну до Європейського суду з прав людини. Чому зараз, як гадаєте? Чому ось вже стільки часу пройшло і лише зараз цей позов був поданий? Ви знаєте, це продовження нового етапу російської гібридної війни проти України. Якщо ви зауважили, президент Російської Федерації Путін недавно розродився великою статтею на історичну тему про те, про єдність, історичну єдність народів в Україні і українського і російського народів, і ну підвів свою таку міфологізоване розуміння історії під насправді обґрунтування наступних кроків атак на Україну. І ми маємо читати його статтю, як, власне кажучи, план дій щодо наступного тиску на Україну з боку Російської Федерації. І це одна з проявів оцей реалізації цієї платформи, яка була викладена в статті Путіна. Вони маніпулюють з усією інформацією. Вони умудрилися нас звинуватити у збитті Боїнга MH17, хоча весь світ уже знає про те, що це була Російська Федерація. І вже це слідство, яке ведеться Нідерландами, воно це підтверджує. Це одна історія. Вони нас звинуватили, нас зараз звинуватили в порушенні прав українців у Криму. Вони нас звинуватили, знову ж таки, в порушенні прав громадян України тут, на теренах України. Вони перевертають все з ніг на голову. І в такий спосіб вони створюють оце криве дзеркало, яке для тих людей, які не мають часу глибоко розбиратися в тому, що ж насправді відбувається, і не слідкують уважно за тим, що відбувається на теренах України, воно може, як частина пропагандистської картинки з боку Російської Федерації, може лягати в різні західні суспільства. І це означає, що нам просто ще треба більше активно захищати свою позицію і свою правду на теренах різних країн, як Європейського Союзу, так і взагалі в світі. Але вони ж не тільки подають позов, вони потім розповсюджують цю інформацію через ЗМІ. Вони включають свої фінансовані ними політологічні асоціації журналістів на теренах, знову ж таки, країн вільного світу, кого вони там купили, на жаль, це теж є таке, та і починають через них свої оці поширювати цю свою неправду. Це просто черговий виток атаки на Україну. 30 серпня взагалі буде дуже така цікава історична подія, зустріч Володимира Зеленського і Джо Байдена. Чого ви очікуєте, в принципі, для України від такого візиту? Ой, ви знаєте, я дуже скептично налаштована стосовно якихось великих очікувань від очільника України і від цього візиту. По-перше, мені шкода, що цей візит відбудеться набагато пізніше, ніж, скажімо, була оприлюднена ось ця заява про домовленості між Сполученими Штатами і Німеччиною. Мені шкода, що Україна сьогодні перетворилася знову на об'єкт міжнародної політики, і справа вирішується за Україну, про Україну без нашої участі. Тому, звичайно, мені би хотілося, щоб якийсь реверс цієї всієї історії відбувся, і Зеленському вдалося захистити національний інтерес України, щоб, можливо, нарешті була підписана угода про оборонну співпрацю, над якою вже близько 3 років ми працюємо з Сполученими Штатами Америки. І, тобто ця ідея, вона з 18-го року почала розвиватися. Але я не очікую якихось проривних історій. Я, на жаль, очікую, що це просто буде радісна можливість для президента Зеленського сфотографуватися в Білому домі і заявити про те, що він потис руку керівнику Сполучених Штатів Америки. Тут треба бути і мудрим, і жорстким переговорником, і людиною з баченням. А ми навіть дізнаємося зараз там з медіа, що президент Зеленський, в принципі, не любить готуватися до міжнародних зустрічей, він не любить читати документи, він не любить брати участь в мозкових штурмах, і це його обтяжує. Тому, звичайно, очікувати якихось проривів мені би, на жаль, просто не можу. Дякую вам за те, що до нас завітали. Наостанок, можливо, нашим глядачам щось побажаєте?
Ну, із задоволенням я, звичайно, хотіла би, щоб ми тут з вами в Закарпатті почувалися захищено з точки зору нашої місцевої влади. Мені прикро констатувати той факт, що сьогодні влада Києва, вона, декларуючи боротьбу з проросійськими політичними силами на центральному рівні на Закарпатті, посилює союз з проросійськими політиками тут. Я сподіваюся, що це нам вдасться протистояти тому, щоб це не створило додаткових ризиків для безпеки закарпатців і для нашого з вами розвитку, і для нашої з вами щоденного життя. Ще раз дякую вам, пані Івано, за крутий діалог. Дякую нашим глядачам за увагу. Залишайтеся із телеканалом М-Студіо. До нових зустрічей.